Все, машина быстро. Тянет. Ну, тянет, все добре. Голова, аккуратно, аккуратно. Повертаємося. Тримаємо. Проходимо. Ремішок закинь теж, щоб. От в топ. Да? Три дня назад они кинули какие-то шашки с специфическими газами, я думаю, вам доктор рассказывал. То есть такой хлор какой-то, ну, он специфичный, он может и не вредный, я не знаю, но он не при... ну, хочется свежего воздуха. Вот ты сидишь, к примеру, в подвале и понимаешь, что тебе тупо, ну, тебе тяжело дышать. Так, чтобы выехать из Бахмута, дуже тяжко, потому что они простреливают дорогу. Дорогу вони дуже пристрілюють, так що замітили якийсь рух по цій дорогі, вони починають працювати. Пташки їхні, аеророзвідка постійно літає, наблюдає. Тобто так пересуватись дуже тяжко. Більшість виїхала, ну тут десь може в лютому ще навіть життя було, тут люди, тут риночок був і таке інше. Ну, повиїжджали, тут лишились, ну, зазвичай, або ті, кому, ну, зовсім нема куди йти. І... То, що таке от горе відбувається у нас в країні, скільки людей у нас уходить героями, скільки гражданських теж терпит из-за этого, и как вы видите, вот люди тут жили, кто-то что-то нажил, кто-то что-то как-то развивался, кто-то имел квартиру, кто-то имел машину, кто-то вот гаражи, там все разрушено, люди просто уезжают отсюда и все. Розумієш, воно, ну, якби на поверхні не видно, а на самом деле тут дуже вистроєно, грамотна оборона, бойові порядки, і не в один ешелон, скажімо так. Воно цього не видно таким глазом, якби обуватель його не зразу зрозуміє. Дякую.